Всім привіт! Мене звуть Сергій Танченець, лідер гурту «Без обмежень». Всіх, хто дивиться та полюбляє ОБОС ТВ та всіх інших українців, вітаємо з Новим роком. Бажаємо вам міцного здоров'я в новому році, щастя. Звісно, всім нам в першу чергу хочеться побажати миру, взаєморозуміння, взаємоповаги і обов'язково в українців все буде добре. Тому що з нами Бог і за нами правда. Слава Україні! І з Новим роком та Різдвом Христовим!